Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Найближчі 25 хвилин будемо спілкуватися з начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк в гостях у студії. Пані Наталія, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Слава Україні! Вітаю героям вас. Слава! Розпочнемо з оперативної інформації. Ворог продовжує тероризувати мирні міста України, і, зокрема, гучно було цієї ночі у Павлограді та Кривому Розі. Що можете розповісти, якою є обстановка і якими є наслідки? В нашій зоні відповідальності Сили оборони Півдня відповідають, зокрема, за в вашому регіоні Криворізький район. Можемо говорити про те, що ворог не полишає спроб атакувати ті регіони, які досить близько дотичні до самих прифронтових. Тобто ті області, райони, громади, які можуть бути постачальником ресурсів, сил, будь-чого, транспорту, шляхів, вони намагаються тероризувати все, що оточує лінію фронту. І сьогоднішня нічна атака, коли працювали сили протиповітряної оборони, була спрямована ракетами повітряного базування. Зокрема, ворог застосував, імовірно, Х-59 по Криворізькому району для того, щоб знов завдати удар по об'єктам інфраструктури. Але сили протиповітряної оборони впорались, і ракета була знищена. Чи можна в цілому говорити, який потенціал по Україні зараз найбільше цікавить ворога, по чому цілять передусім? Цікавить інфраструктура. Інфраструктура будь-яка, не тільки критична або енергетична. Ви знаєте, що довготривалий час вони тероризують припортову інфраструктуру, зернову інфраструктуру, тобто все те, що живить Україну, що не дає їй в умовах повномасштабної війни абсолютно зникнути як економічному суб'єкту, все те, що може дискредитувати Україну на світовому ринку як неспроможну вести світові торгівельні справи, зараз очевидним є те, що напередодні опалювального сезону може бути загострення в енергетичній сфері. Саме тому, що це завдає болю населенню України. А що саме хоче ворог, вгадати важко. Загальна їх мета – нищити Україну в усіх її проявах – від населення до економіки. От ви згадали вже функціонування Одеського порту, їх, напевно, найбільше дратує саме через те, що там є гуманітарний коридор. Продовжують тероризувати судноплавство, і які засоби для цього передусім використовують? Терор судноплавства проявляється в різних аспектах. Вони, по-перше, атакують безпосередньо інфраструктуру портову, те, що може забезпечувати роботу відвантаження суден, вихід і захід суден. По-друге, це сам по собі гуманітарний коридор, який їх дійсно дратує, оскільки вони розраховували, що вихід з зернової угоди закриє тему навігації в Чорному морі, і Україна не буде представлена на ринку світовому як зернотрейдер, як взагалі морська держава. Україна – морська держава, має вихід до моря, і тому функціонують порти ті, які сьогодні можуть забезпечити Сили оборони України. Це Південний, це Одеський порт і Чорноморський. Це порти Одеської області. На жаль, Миколаївську область поки що неможливо підключити, оскільки там засівший на Кінбурнській косі ворог обстрілює вихід з миколаївських портів через Дніпробузький лиман. І це створює критичну небезпеку, яку ми не можемо поки що перебороти, але ми продовжуємо працювати. Натомість в Чорному морі гуманітарний коридор повноцінно функціонує. І це пов'язано не тільки з зерном, це вивіз і інших видів вантажів. Тому ворог вдається до терору саме коридору. Він проявляється в активності тактичної авіації. Тактична авіація ворога час від часу, атакуючи напрямок острова Зміїний, цей район є місцем перетинання багатьох морських транспортних шляхів,
туди скидаються керовані авіабомби, а можливо і інші вибухові пристрої і бомби іншого кшталту, які покликані створити додаткову детонацію вже наявних в товщі води мін морських якірних, які були розставлені ще на початку повномасштабного вторгнення, так і через течію, перенесені на інші ділянки, вони покликані створювати проблеми навігації. Тобто ситуація залишається напруженою, треба завжди тримати руку на пульсі. З острахом чекаємо зими і ймовірних блекаутів, адже минулого року ворог атакував саме енергетичну інфраструктуру. Яка ймовірність того, що можуть бути масовані ракетні атаки у цьому році? І, власне, до чого готуватися українцям? Остраху не має бути, має бути розуміння ситуації, має бути підготовленість кожного до того, що ймовірні повторення тих заходів, які вживалися ворогом з огляду на тиск під час складної пори року. Тобто атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури не виключені. Ми спостерігаємо зараз, що є у ворога певна оперативна пауза, як ми це називаємо. Він не використовує ракети в масованому вигляді. Очевидно, що вони їх накопичують. Цілком імовірно, що будуть обстріли відповідних об'єктів інфраструктури. Треба буде ставитись обережно і заощадливо до електрики, треба буде використовувати додаткові і альтернативні засоби живлення. Ми вже тренування з вами пройшли минулого року, нас налякати мало що може в цьому житті. Тому підготувати відповідні пауербенки, відповідні генератори, ті, кому це потрібно, розрахувати свої сили та потужності, це стосується і побутового, і бізнесового напрямку. І бути поставитись з розумінням до того, що цей період ми теж переживемо і обов'язково переможемо. Пані Наталія, от наскільки потужнішими стали наші сили протиповітряної оборони? Адже на початку війни, я, можливо, помиляюся, поправите, у нас не було ні відповідних установок, ні спеціально навчених фахівців. Сили та потужності в нас були, але, звісно, без урахування тої потужності, яку застосує ворог. Ми розуміли, що вони готуються, що вони, можливо, застосують. Але в 21-му сторіччі, покладаючи руку на серце, я можу складно сказати, було, що уявити. Мало хто з військових, навіть дуже високого рангу, розумівся і давав собі відповідь, що це може статися. Тобто, як військові, ми готувалися. Ми готувалися, і це наша робота – бути напоготові, бути зосередженими і розраховувати. Але, як люди, ми не могли в це повірити. От просто на людському рівні. Тим не менш, ми з цим зіткнулися. І навченість наших фахівців захисту протиповітряного вразила навіть західних колег, коли вони почали навчати їх опановувати більш сучасні системи. Наші фахівці суттєво скоротили, опанувати. Так, дійсно, суттєво скоротили той план, який був розкладений на підготовку, фактично в рази. Якщо це планувалося кілька місяців, ми зводили до кілька тижнів. Ми розуміли, що нам немає коли. У нас час обмежений, нам треба вже. От, власне, до яких хитрощів вдається ворог у повітряному просторі, що найбільше перешкоджає роботі сил ППО? Хитрощі є різні, і ми кожного разу, аналізуючи тактику ворога, про це говоримо. Це і використання складних траєкторій, це і використання особливості ландшафту, водна поверхня, регіон, який насичений річками. Це може бути і самі русла річок, і безпосередньо прямування на низькій висоті, що ускладнює виявлення системами протиповітряної оборони. Багато різних хитрощів, але нам вдається протидіяти ним, і кожного разу, аналізуючи, які хитрощі застосував ворог, ми відпрацьовуємо протидію відповідно, навіть дуже часто просто в процесі бойової роботи. Наприклад, коли
дуже потужна атака відбувалась на Одещину. В стислий термін дуже рясно насипав ворог і дронів, і ракет, намагаючись виснажити, в тому числі, системи протиповітряної оборони. Все ж відбивалося. Ми відбивалися. Всі 19 дронів, навіть в такий потужний час випущені і дуже густо, вони все ж таки були знищені. Щодо дронів, ще хотіла запитати, ви проводите експертизу уламків, чи модернізують вони їх якось, чи вдосконалюють начиння? Експертизою займаються спеціально відведені фахівці, але навіть після наслідків бойової роботи, коли ми їх аналізуємо, ми бачимо певні нюанси, зміни, ті, що можемо, скажімо так, оцінити на око. Зміни певні в начинні відбуваються або виробників, або інші за своєю класифікацією, наприклад, якісь там запчастини. Також бачимо, що вони час від часу змінюють співвідношення наявності вибухової частини і пальної, в залежності від відстані, на яку запускаються дрони, і, очевидно, вже з урахуванням тих самих складних траєкторій, це теж витрата пального. І всі ці моменти ми ретельно фіксуємо і аналізуємо, звісно. Шахеди у них, до речі, тільки іранського виробництва, чи й свої виготовляють? Що відомо про це? Ми вже бачили, що вони хизуються власним маркуванням, використовуючи літери, які притаманні суто для російської абетки. Це, можливо, тільки маркування? Ні, це не просто маркування, це і внутрішнє наповнення, по-перше. А по-друге, таке маркування, воно передбачено процесом виробництва. Тобто його не можна просто маркером нанести або фарбою іншою. Це якраз сам процес передбачає маркування, воно не тільки виявляється в зовнішньому прояві, а і внутрішнє начиння, воно має специфічне маркування. Тому ми можемо говорити про те, що поступово вони налагоджують виробництво і у себе. Останнім часом ми спостерігаємо, ви сказали, ракет стало менше, шахедів більше. Чим це можна пояснити? Чи можна стверджувати, що ракети у них закінчуються, чи вони готують нас до чогось масштабнішого? Присипати себе не варто, ракети в них ще не закінчуються, і виробництво в них не зупинено, тому вони в них не закінчаться, поки не закінчиться виробництво. Можливо, воно стало уповільненішим, тому що тиснуть санкції. Очевидно, що воно стало дещо деформованим через відтік фахівців. В них ця проблема теж є, і мобілізація когось забрала, і люди повтікали з країни, у кого в голові все нормально. Тому вони відчувають суттєвий брак виробництва. І тим не менш, беруть якусь паузу. Тим не менш продовжують накопичувати, тому що ракети більш високовартісні, отже, шахеди дешевші і вони можуть бути застосовані частіше. До речі, безшумні дрони, чи є вони зараз в Росії, чи, можливо, Іран збирається їх передавати, щось відомо про це? Поки що це на рівні роздумів, на рівні прорахунків того, що дійсно вони зрозуміли. Ми чудово орієнтуємось на слух. Наша пильність така висока, що на слух можемо збивати шахеди навіть. Тому вони усвідомлюють, що це аспект, який треба перепрацювати. Цілком імовірно, що будуть працювати над зменшенням гучності, і тоді нам доведеться застосовувати інші параметри, за якими ми будемо їх виявляти. Тому що вони, зокрема, бачимо останнім часом, тяжіють до нічної пори. От, власне, чи можемо очікувати на підтримку від міжнародних партнерів на посилення протиповітряної оборони? Що обіцяють? Обіцянок було чимало, і Рамштайн крайній цьому дуже яскраве підтвердження. Крім того, фактично кожна зустріч нашого Верховного Головнокомандувача на рівні вищої дипломатії була присвячена захисту, системам захисту, системам протиракетної, протиповітряної оборони.
Тому що ми усвідомлюємо, що ворог має поки що перевагу в повітрі, має перевагу в ракетному озброєнні, і це основний вид загрози, який нам дошкуляє фактично всі території України. І територія України не маленька, об'єктів багато, і захисту потрібно багато. Тому застосована і система так званої оренди засобів протиповітряної оборони. Це такі унікальні знахідки, знов, креативу нашого військового керівництва щодо того, як виходити зі складної ситуації. Про ситуацію на тимчасово окупованій Херсонщині хотілося б ще поговорити. Ви розповідали, що росіяни зараз перейшли в економ-режим щодо використання своїх снарядів. От з чим це пов'язано і, власне, в чому ворог активізувався? Активність в них перемістилась, очевидно, на системи авіації. Будь-які повітряні загрози вони зараз тримають в пріоритеті. Отже, використання тактичної авіації і скидання керованих авіабомб – це надзвичайно руйнівна сила, яку вони застосовують по населених пунктах. Фактично, що таке 3, 4, 5, а то й 6 кабів 500-кілограмового еквіваленту тротилу, які можуть бути скинуті на село. Це руйнування одночасно десятків будівель приватних, соціальної інфраструктури, сільськогосподарської інфраструктури. Це село. Це село, яке виживає за рахунок того, що має свій агропромисловий комплекс, великий чи малий. Навіть просто сільськогосподарські угіддя, які розриваються цими вирвами 6 метрів вглибки, це теж руйнування, це теж знищення і врожаю, і потенціалу сільськогосподарського, яким виживає регіон. Також вони застосовують дрони із розривними снарядами, які спрямовують абсолютно свідомо на місця імовірної скупченості людей. Це і в тому числі автотранспорт. Просто автівка, яка рушить містом або селом, може потрапити під такий скид, і люди в ній загинуть, а руйнівна сила ударної хвилі завдасть шкоди навкруги. Такі випадки були. А снарядовий голод ми забезпечуємо їм системно. Ми нищимо їх пункти боєпостачання, польові або стаціонарні, які вони розгортають. На жаль, вони максимально намагаються використовувати цивільне населення. Навіть аж до того, що в багатоповерхівках перші поверхи використовують під склади боєприпасів. А як взагалі от можна оцінити ситуацію на лівому березі Херсонщини? Чи посилює ворог там свої угрупування? І чи навпаки, можливо, вони вже пакують речі? Є випадки і ті, і ті. Посилення угруповань ми не спостерігаємо настільки, щоб створювались нові ударні угруповання, які можуть бути застосовані в активному вигляді. Частіше вони формують оборонні рубежі. Вони постачають з лівого берега Херсонщини ресурси на запорізький напрямок, на східний напрямок, там, де потерпають сильніше, де йде боєзіткнення суходолом. Вони не додають такого ресурсу, який би збільшив їх присутність в рази, але їх кількість в обсязі кількох десятків тисяч на лівому березі нами усвідомлюється. Тобто ми розуміємо, що угруповання там потужне, зброї вони мають багато, і наша задача не давати їм між собою координуватися, втрачати їм кожного дня якісь бойові комплекти, зброю, техніку, особовий склад. І таким чином відтісняти їх якомога далі від лівого берега узбережжя самого, для того, щоб легше жилось правому. Ну і хотілося б ще про Крим запитати. Після активних атак, бавовни, так можна сказати, чи спостерігаєте ви, чи фіксуєте, що росіяни звідти починають тікати? Ті, хто понаїхали, вже дійсно в вояжному стані. Вони або вже в процесі переміщення з цієї території, або впорядковують нотаріально свої статки, які вони вважають своїми і намагаються нажитися, як в них кажуть, перед смертю надихатись.
Але в більшості випадків все ж таки досить системно виток росіян з Криму здійснюється. Навіть на рівні військових, під виглядом відпусток, інших якихось відряджень, приводів будь-яких, виїхати, щоб потім не повертатися. Намагання зробити так, щоб вони більше сюди не повертатимуться вже як військовослужбовці. Ну і ще одне запитання. Сьогодні ви зустрічалися з журналістами з Кривого Рогу, так і у Дніпрі. Які теми обговорювали і от яких помилок найчастіше допускаються представники мас-медіа зараз, висвітлюючи теми війни? Все ж таки, незважаючи на такий ареол суворості, який я маю серед журналістської спільноти, я хочу сказати, що це не помилки, скоріш, це деяке нерозуміння. І наша задача, як координаційного прес-центру, провести роз'яснення, щоб цих непорозумінь не було. Якщо ми всі на одній хвилі, а ми всі на одній хвилі, ми всі українці, які зацікавлені, щоб наша країна перемогла, подолала ворога і витиснила його з нашої території і відновилася. Інших цілей ми перед собою не ставимо. І наша задача в цій війні вижити максимально на рівні стратегічному і тактичному. Так от, коли на тактичному рівні відбувається приліт в конкретній місцевості, тут важливо дотримуватись тих норм та обмежень, які встановили військові. Вони це придумали не задля того, щоб дошкуляти журналістам, а для того, щоб правильно будувати свою бойову роботу і далі вона мала успіх. Тому, будь ласка, дослухайтеся і ми будемо в дієвому контенті. Дякуємо вам, пані Наталі, що відповіли на всі наші питання, але ще хочу запропонувати вам бліц. Не заперечуєте? Ні. Ви щодня на зв'язку з командуванням і ЗМІ, а чи завжди до вас можуть дозвонитися рідні? Головне, щоб я відповіла. Вони можуть не дозвонитися, але я намагаюся перетелефонувати. Ви красива і стильна жінка. А чи вдається і чи багато часу витрачати на красу? В мене в добі так само, як у всіх, 24 години, і вони всі присвячені роботі. Те, що я встигаю зробити поміж робочими справами, ви бачите на екранах. А що допомагає відволіктися і перезавантажитися ввечері вдома? Не завжди це ввечері і вдома, але те, що я до сих пір не спалила себе, це означає, що щось в мені перезавантажується, але я не завжди встигаю відстежити цей процес. Чи були у відпустці у цьому році, якщо так, то де? Тільки в мріях. Поперед. Сподіваюсь. Ваша донька зараз навчається в Україні, яку спеціальність для себе обрала? Моя донька навчається за кордоном і навчається вона там вже давно. З фахом вона визначилась так само вже давно, ще до початку повномасштабного вторгнення. Вона майбутній готеляр, вона хоче презентувати в майбутньому Україну на вищому рівні для всіх, хто захоче в неї приїхати з мирними намірами. У кожної жінки є свої слабкості, а от у чому не можете собі відмовити ви? Давайте не будемо орієнтувати ворога. Добре. Ще хотіла запитати, чи любите ви готувати, чи вистачає на це часу і що у топ? Люблю готувати, але часу не завжди вистачає зараз. У мене є такий бонус життєвий. В мене дуже любить готувати чоловік, і він готує з задоволенням. Часом балує, так. Що зробите найперше, коли настане наша перемога? Привітаю всіх, хто до неї дотичний, і ляжу спати. Дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час і відповіли на всі наші питання. Я нагадаю, Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була у нас в гостях. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.